Привіт, товариші. Сталася біда. Всім привіт. Да, тут таке слягла мене топлівна. Вчора от зняв, сьогодні відвіз. За день зробили. На стенді провірили, все виставили. Будемо зараз пробувати ставити. Заводить. Да, у мене є помощник. Да? Помахай. Зараз повидуваємо тут з дірок у саме іну. Будемо псикати. Да. На, Дімусь, подержи. Подержи, щоб не закривало. Ти ж за кран закривай, що сюди пересадити. Звісно, тут, блін, морочно в цих Т-40, щоб зняти форсунки, клапані кришки мені прийшлось знімати. Компресором. Ми зараз компресором попсикаємо, пилюка з'їде. А де Діма той пістолет? А он, на візку. Видуваю. Подійди, трошки одійди, синок. Звісно, нам тут і не садять зробить. Ну, не садять. Блін, влад. Коротше, у глаза пилюка ще й попадає. Сьогодні, мабуть, буде неудачний день. Може і не справимо, може і справимо. Правильно, що в мене справили. Ну що знає, чи справимо, чи ні. Трактор. Так я поможу, як ти справив. Ну да. Сусідка приходила тільки що. Порося втекло. Ну да. П'яна, каже, порося п'яне. Ну да. Щось не те. Блін, грязна морда, Дім, да? Не дуже. Зараз будемо цим псикати. Пилюка псикується. Головне, щоб ще і газон не ламався. Завтра, якщо не справимо, следующий час будемо знімати, якщо не справимо. Так, вроді видув. Соберемо, заведемо, знімемо відео, покажемо, да? Ну да. Виключайся. Ставимо лайки, підписуємося.